Всім привіт! З вами стрілецький клуб «Практика». Сьогодні субота, на вулиці йде дощ, а у нас іде тренування. Сьогодні я розповім вам про один прийом, який я використовую під час своїх тренувань. Ви бачите побудовану вправу. Вона складається з укриттів та мішенної обстановки. І прийом, про який я хочу вам розповісти, полягає в тому, що одну і ту ж вправу, наприклад, ось цю, можна виконувати в два способи. Перший спосіб – стріляти цю вправу так, як ви збираєтесь її виконувати на змаганнях, тобто обрати найбільш оптимальний геймплан і пройти її за мінімальний відрізок часу. Або ж штучно ускладнити свій геймплан і виконувати її не раціонально з точки зору змагань, але раціонально та вигідно для того, щоб накатати якийсь навик. Давайте подивимось, як це робити. І так, спочатку проходимо вправу так, як ми будемо її виконувати на змаганнях. Тобто, в найбільш оптимальний спосіб, в найбільш оптимальний геймплан. Стрілецький таймер, про який вам вже розповів Віталій Печенко, саме його ми використовуємо на тренуванні. Ну, це не таймер Печенка, це мій таймер. Увага, старт. Час 9 секунд 86 сотих. Ось так, або приблизно так, я би стріляв цю вправу на змаганнях. Тепер я поставлю мішені і спробую показати один з способів тренувального проходження цієї ж вправи. Let's go! Мішені стоять, і зараз я вам покажу, як можна в інший спосіб тренуватись на одній тій ж вправі. Заряджаємо зброю. Запобіжник, таймер. Старт. Час 19.97. Тобто, як ми бачимо, це не дуже розумний спосіб проходження цієї вправи з точки зору змагання. Але для гарного відпрацювання навички стрільби з нижнього положення, переміщення, такий спосіб за ту ж кількість патронів дозволяє більше відпрацювати цей базовий стрілецький елемент. Дякую за увагу. Хочу доповнити, що кому цікава ця тема, цікава гладкоствольна рушниця та практична стрільба з неї, внизу ви побачите інформацію про семінар з практичної стрільби, який відбудеться в березні цього року. На все добре!